Перед нами стоїть завдання оперативно скомплектувати, оперативно розгорнути всі ті, і виконати всі ті завдання, які перед нами сьогодні ставлять. Я хочу лише зазначити, що з 2014 року, ви все знаєте, але я скажу декілька слів, з 2014 року наша країна перебуває у стані введення бойових дій, і органи місцевого самоврядування, зокрема Одеса, докладають зусиль для зміцнення оборонної здатності країни та допомоги фронту. Однак в останній час брязкання зброї на східних кордонах країни посилилося. Спостерігається чергове загострення ситуації. Ймовірність ескалації зберігається. Все це накладає на нас додаткові зобов'язання. Адже захист країни не лише справа армії, а спільне зобов'язання громадян. Зокрема, і одесити мають бути готові захищати і країну, і своє місто. З 1 січня 2022 року почав діяти закон України про основи національного спротиву. В державі розгортаються сили територіальної оборони. Створення добровольчих формувань територіальних громад, розміщення бригад і батальйонів сил тероборони Збройних сил України. Захист цивільного населення та об'єктів критичної інфраструктури. Ці та багато інших супутніх питань потребують нашої уваги.